Ренесанс незалежності. Співачка Руслана разом з однодумцями в переддень свята незалежності влаштують великий благодійний концерт в Батурині. Для слухачів підготували несамовитий мікс симфонічного оркестру та рок-гуртів. Чим ще здивують музиканти, розповість Богдан Лагунов. Руслана, Сашко Положинський з гуртом «Тартак», Катя Чілі та Тоня Матвієнко, гурт «Козак Сістем». І це далеко не увесь перелік зірок, які засяють 23 серпня у Батурині. Переможниця Євробачення та дика танцівниця Руслана організовує масштабний концерт у гетьманській столиці. Ми вирішили відмовитися абсолютно від, скажімо так, попсових пісень з нашого репертуару. Не акцентували увагу на хітовості чи впізнаваності пісні, підбираючи їх для цього концерту, а головним критерієм для нас був зміст. Ренесанс незалежності відбудеться просто неба, прямісінько біля палацу Кирила Розумовського. Артисти переконують, що локація для заходу обрана не просто так. За їх словами, зараз потрібно привертати увагу саме до того часу, коли Україна була успішною. Потрібно привертати увагу до тих місць, у яких творилась історія. Саме Батурин стане тим місцем, де прозвучать велика кількість пісень разом з симфонічним оркестром. Кожен з нас підготував щось цікаве, свіже, нове. Шалений мікс року, електроніки, етномотивів та симфонічний супровід. Зрештою, всі артисти домовилися, що на День незалежності ми покажемо свою незалежність, ми покажемо свою свободу від міфів, від інформаційної війни, всього поганого, що на нас наговорювали, що ми самі знаємо, хто ми є, нам не треба пояснювати, яка Україна. Ми, українці, самі знаємо свою енергію. Окрім того, що Ренесанс незалежності – благодійний та безкоштовний концерт, під час нього організатори планують і популяризувати українську обрядовість. І біця просто буде вже не актуальна після того, як ми відновимо наші еротичні обряди. О, це окрема тема. Масові ігри, бігати по лісу на голяси, шукати квітку папороті – це взагалі красота. Кохаймося, українці, на День незалежності, бо ми того варті і ми це вміємо. Богдан Лагунов, Євген Падерін. Новини «Правда тут».